закон, про який йде мова, про спецконфіскацію, він вівторок був включений до порядку денного сесії. В середу ми на профільному комітеті, я хочу загострити на цьому увагу, саме на профільному комітеті, який за законом має, по суті, розглядати цей законопроект, підтримали голосування за цей законопроект, рекомендували парламенту проголосувати законопроект цей за основу. І це найважливіше рішення. Міністерство юстиції, як розробник цього законопроекту, працювало над цим законом спільно з представниками Європейського Союзу. Тому якщо якісь є зараз зауваження, зокрема і антикорупційного комітету, інших осіб, це все можна зняти, всі зауваження під час допрацювання цього законопроекту до другого читання. Ми знаємо про те, що в проєкті державного бюджету на 2017 рік закладені кошти, які мають надійти саме від виконання цього закону. Тому ми повинні швидко рухатись, ми повинні проголосувати цей законопроект за основу, а далі на базі профільного комітету, де входять абсолютно всі представники фракцій груп, це все обговорити і виносити в зал законопроект, який не буде виникати ніяких застережень, щоб ми всі проголосували, ми швидко дали механізм про те, щоб стягнути до державного бюджету ці кошти, які арештовані на рахунках державних банків.